Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Здавалося б, гречка та картопля ніколи не мали опинитися в одній страві. Проте яворівський пиріг ідеально поєднав ці непоєднувані продукти. Яворівський пиріг – одна з традиційних страв Галичини. А регіон його найбільшого поширення, як не складно здогадатися, – Яворівщина. В найбільш класичний рецепт входить тонке дріжджове тісто, картопля, гречка, цибуля та шкварки. Пиріг не має багато варіацій, проте все ж таки є кілька видозмін. Наприклад, інколи пиріг готують відкритим або заливають збитим яйцем чи змащують сметаною. Пропорція картоплі і гречки також може змінюватися. Можна додавати шкварки, підсмажену цибулю, більше чи менше спецій.